Так зараз виглядає будівля палацу дитячої та юнацької творчості. Тут триває реконструкція будівлі радянської доби. Тут нині демонтують плитку з фасаду, замінюються вікна та вивозиться брухт. Краєзнавець Роман Акбаш каже, ця будівля – яскравий представник доби радянського постмодернізму. Та додає, палац є потенційним претендентом на включення до Державного реєстру нерухомих пам'ятників України. Станом на сьогодні, скажімо так, це не є якоюсь там пам'яткою, немає якогось такого охоронного статусу, але ж років через 20-30 ніхто ж не знає, буде воно претендувати на те, щоб там війти до складу Державного реєстру нерухомих пам'яток. Я вважаю, що це дуже цінний приклад архітектури своєї епохи. Це 86-й рік, її відкрили. Але ж я вважаю, що питання до занесення, скажімо так, до реєстру – це питання тільки часу. Це ж така будівля, яка вона формує вигляд міста. Ось ця лівий берег, також вона дуже перекликається з управлінням шлюзу. Це теж натуральний такий камінь, який тут в облаштуванні був. Зараз вже нема. А хто в Запоріжжі бачив, як це должно, ну, повинно бути? Облаштування ми бачимо, вже зняли. Що буде замість цього облаштування? Це, по-перше, натуральний камінь. Я, мабуть, десь так сумніваюся, що тут буде натуральний камінь. Можливо, ми всі помиляємося. Так, ну, покажіть нам, як це буде виглядати. Запоріжанка Юлія живе неподалік палацу дитячої та юнацької творчості. Каже, цю будівлю давно треба було реставрувати. Якщо це буде ремонт і буде будівля гарно виглядати, то я ставлюся до цього позитивно. Якщо ж воно так і залишиться обідраним, це, звичайно, буде дуже погано. Але все ж таки, я вважаю, що проєкт мали показати запоріжцям, організувати обговорення, щоб поговорити з тими, хто має відношення до цього ремонту та з керівництвом цього палацу. Його давно б треба було ободрати і відремонтувати. Його давно слід було обідрати і відремонтувати. Це для дітей. Не знаю, чи це один комплекс з Дніпрогесом та іншими тутешніми спорудами, але те, що ремонтувати палац треба було, безперечно. Значить, повинні продумати дизайн. Я жила в цьому районі, коли ще була маленькою. І я вважаю, що будь-яка будівля, яка прийшла в такий занепад, як був цей палац, треба ремонтувати. За словами керівниці закладу Людмили Маринюк, споруда потребує негайного ремонту, адже плитка на фасаді в аварійному стані. Проєкт реконструкції був прийнятий ще в 2014 році. А в 2016-му за кошти міського бюджету виконані часткові ремонти покрівлі та заміна водопроводу. Дуже багато змін було у проєкті, тому в 2018 році було коригування. І зараз є софінансування, є 50 мільйонів повинні нам виділити Мінрегіон і Міністерство фінансів по надзвичайній кредитній програмі, 23 мільйони повинен виділити ще місто. 800 мільйонів є в цьому році, і Мінрегіон повинен ще додати, якщо ми закриємо акти, виконаємо там відсоток роботи, ще Мінрегіон повинен додати нам 14 мільйонів, так є у пулі. Те, що касається реконструкції, це утеплення фасаду, це мокрий фасад, це заміна вікон, це заміна опалювальної системи, це роботи, ремонтні роботи внутрі нашого приміщення, у кожному кабінеті, це заміна наших вітражних вікон, які виходять на Дніпро, бо вони там у аварійному стані, якщо є непогода, то вікна сипляться на голову людям. За словами краєзнавця Романа Акбаша, наразі представники Запорізького наукового товариства Якова Новицького та місцеві краєзнавці готують необхідну документацію для подання на розгляд обласному центру охорони культурної спадщини. Вони мають дослідити це питання і визначити, чи є палац дитячої та юнацької творчості історичною пам'яткою. Журналісти Суспільного Запоріжжя направили інформаційний запит до Департаменту архітектури та містобудування Запорізької міської ради з проханням прокоментувати, чи узгоджувався проєкт реконструкції Запорізького міського палацу дитячої та юнацької творчості з департаментом, та чи є план макет реконструйованої будівлі. Герман Дубінін, Олег Стригунов, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.